Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК-провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD-якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71. Святчуєш, Христе Боже наш, і тобі слави даємо, собезначальним твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і жотворящим твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господа, помолімся. Щоб був він усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла і захист Святого Духа, повсякчас і навіки вічні. Благословення всемогутнього Отця. Благословляйте Слава тобі, Боже, на слава тобі! Слава тобі, тісної душі, істина, що всюди все наповняє скарби, добра життя подателю, прийди і вселися в нас. І очисти нас від усяких скверних спасовної душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Амінь. Благословляється, Отця. І Сина Святого Духа, благословення Господнє буде над вами завжди нині і повсякчас, до віків віків. Амінь.